Слава Україні! Всіх вітаю! Я зараз займаюся своїми рослинами, хижаками. Тут в мене сарацинія, дуже багато посохших з того року всіх дудочок, кушиночок, навіть квіти. І з них, зі старих цих того року, стільки висипається камах, хижаків, мух. Хочу зараз показати, що всередині знаходиться. Не доїли. Нагрібали, як хам'які, а за зиму все не з'їли. Зараз я одну з цих дудок зріжу, ось цю стару, і покажу. Ось вона. Буває так, що коли вони їдять якісь камах, ну, самі залазять до них, так, то вони там себе так ведуть, що прогризають стінки. Пушинки висохла, як бумага. Тепер зараз подивимося, що там у них. Ой, сипляться камахи. Оте зелененьке таке блищить. Це скільки цих оцих мух зелених тут було, поналазило. Щось велике. А це, мабуть, ой, у нас вітер сьогодні. Здуло. Ну, я думаю, що то були ці, як їх, сверчки. А от мух дійсно дуже багато, і дуже багато вони їли, тут не видно ос. Це щось вони поїли, а це залишки. І хочу сказати, що дійсно, коли такі рослини стоять в садочку, то камах оцих таких шкідливих і мух набагато менше. Слава Україні! Мирного всім неба!